У будинку траурних подій попрощались із 37-річним Дмитром Купою, який загинув 11 серпня у бою під Мар'їнкою на Донеччині. За душу спочилого відправили молебен священики і військові капелани. Ой, не Дмитро, що віддав життя за Україну і за прощення во всякої проневіли, і не вілої, Господи. Провести в останню путь захисника прийшли рідні, друзі, однокласники. Серед них і друг дитинства – однокласник Дмитра Олександр Кравчук. Чоловік каже, важко ховати друга, якого знав 6 років. Вчився з Дмитром з 1 по 5 клас, але і далі підтримували зв'язки. Ми ще разом потім ходили на бокс з ним з 7 по 9 клас. Ми жили в Лишині, але ходили на Гречани на бокс 3 роки. І постійно ходили разом і туди, і назад. І місцеві, можна сказати, злодії перепиняли, а ми давали їм завжди відсіч. Ось, стояв один за одного постійно, так як він зараз стоїть за Україною і погиб. Важко говорити, важко хоронити друга, дуже важко. Нема що сказати. Дуже жалко. Царство Небесне йому. Хай спочиває. Героям слава, герої не вмирають. Із 44-річним Андрієм Шкриндою в Хмельницькому попрощались того ж самого дня. Чоловік загинув у бою під Вільним Полем, що на Донецькому напрямку. Молимо за покоєння душі спочила раба Божого. Воїна Андрія, що життя віддав за Україну. В останній путь провести героя і попрощатись з ним прийшли рідні, друзі та побратими, з якими він воював в зоні АТО ООС до повномасштабного вторгнення. Разом із ним з 2014 року служив і Андрій Трубаєнко. Дуже гарно він проявляв себе на службі, ми його всі поважали. На жаль, у нас втрати і, на жаль, забирають кращих. Він завжди був усміхнений, завжди підтримував хлопців. Ми служили разом, це була Станиця Луганська, 14-й рік, і Красна Яталовка на позиціях. До частини, яка наразі воює в Донецькому напрямку, Андрій перевівся нещодавно, розповідає ветеран війни Станіслав Корецький. Знаю його як підготовленого військовослужбовця. Він тільки прийшов, зразу бажання допомогти, навчити того, хто слабше тебе знає. В нього опит був набагато більший. Дуже шкода. Обставини склалися так, що ворожий танк практично розстріляв Андрія. На другий день наш підрозділ його відомстили і танк розстріляли, сожгли. Поховали героїв на Алеї Слави кладовища мікрорайону Ракове. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.